У Вінниці визначили фіналісток фотоконкурсу «Чарівна мить жіночої краси». Його півроку тому організував художник та меценат Володимир Козюк. На першому етапі за звання найчарівнішої боролись моделі на 700 світлинах. Завдяки інтернет-голосуванню до півфіналу дійшло всього 30, з яких і обирали 16 найкращих. Змагання були запеклими, кажуть організатори. Фаворитки постійно змінювались і до останньої миті не було відомо, які жіночі образи журі назве найчарівнішими. Тут вгадати дуже важко, тому що дійсно там Поділля славиться своєю красотою, так як от українки самі найкрасивіші в світі, а з українських дівчат найкрасивіші подолянки, я вважаю, то тут дійсно дуже багато красивих дівчат, і особисто я не вибрав. Якби я голосував, така була можливість, я голосував би за всіх. Фіналістки фотоконкурсу розділили між собою призові місця в 5 номінаціях та отримали дипломи, квіти і подарунки. Наймолодшою переможницею стала 3-річна Єва Манченко. Дівчинці присудили бронзу в номінації «Ти, як ранкова роса». Спеціальний приз «Волохатий ведмідь» виявився набагато більшим за маленьку фотомодель. Позировать ей нравится. В конкурс как бы она участвовала, как бы не зная сама об этом, то есть она этого еще не понимала и не осознавала, но сам процесс фотосъемки ей очень нравится, очень любит позировать, очень любит быть по ту сторону фотокамеры, то есть и снимать она очень любит. Найбільшу інтригу організатори конкурсу тримали довкола особливої номінації. До останньої хвилини залишалось невідомо, кого з дівчат назвуть обличчям міста. Врешті з'ясувалось, символічне звання дісталось матусі наймолодшої фотомоделі Ользі Дудник. На першість вона не розраховувала. Думала, перемоги в конкурсі її доньки буде достатньо. Конкурс «Найкращий в моєму житті» – це чесниця. Я не кривлю душею. Мені дуже сподобалось. Я не очікувала, що займу таке почесне місце, стану обличчям міста, до речі, мого улюбленого міста. Тепер ще більш улюбленішого, тому що це місто мені дало дуже багато приємних емоцій, приємних моментів. Стати обличчям міста, але вже в наступному році зможе кожна вінничанка. Головне – обрати вдале фото і не сумніватися в своїх можливостях. Адже кожна жінка красива, кажуть фотохудожники. Треба лише вміти розкрити її вроду.